Ну що ж, всіх привіт, всім привіт, всім доброго вечора, всіх раді-раді вас бачити. Так, ми з вами щойно помалювали, тепер ми зараз з вами поспіваємо. В цьому нам допоможе пані Олена. А що ми будемо зараз співати, це теж така невеличка таємниця, яку ми розкриємо трошечки пізніше, але для того, щоб гарно співати, нам треба що зробити? Правильно, допомогти трішки нашому голосу. Все, будемо працювати. Пані Олена, будь ласка. Так, всім привіт-привіт. Так, дійсно, для того, щоб вивчити нову пісню, нам спочатку треба свій голос трошечки підготувати, наші м'язи трошечки підготувати обличчя, тому спочатку зробимо артикуляційну гімнастику. Пам'ятаєте, як мені робили язичком по колу навколо ротика в одну сторону двічі, потім в другу, так як я показую. Наступну сторону. Знову в цю. І знову в цю. Так, тепер щічки будемо розминати язичком, ніби у кольчики. Один в цю, один в цю, і так по черзі. Право-ліво. Молодці. Уявили, що у нас водичка в щічках, і побовтали з одного боку в інший. А тепер ніби набрали повітря в ротик, а потім здули, і у нас рибка вийшла. Так, розім'яли так наші губки, наші щічки, вони готові співати. Тепер треба згадати про наше вокальне дихання. І ми згадуємо, що у нас ми дихаємо в животик, так низько-низько, і ми уявляємо, що ми набираємо на животик повітря, плечі у нас не піднімаються, тут нічого не піднімається, а все в живот. Треба вдих, і відчуваємо, що животик іде трошки вперед, можна покласти ручки і відчути. Ще разочок. А тепер робимо таку вправу. Вдихаємо так на животик, а потім видихаємо на звук і уявляємо собі, що ми хочемо, щоб наше повітря виходило рівномірно. І наскільки довго ми зможемо його видихати, наскільки довго у нас буде цей звук тривати. Давайте спробуємо. Раз, два, три, вдихаємо. Так, молодці. Тобто ми не видихаємо відразу багато, бо не вистачить. А ми уявляємо собі, як ми хочемо його потрошечки видувати, як ніби ми надули повітряну кулю, а потім, коли її здуваємо, так притримуємо, щоб воно потрошки виходило повітря. Ще разочок пробуємо. Тих. І коли ми видихаємо, відчуваємо, як наш животик, як повітряна куля, разом з нами трошечки здувається. От, отак от дихати животиком ми будемо зараз, коли розпівуватися почнемо, щоб наш голос прокинувся і був готовий. Закритим ротиком. Уявляємо, що хоч наш ротик і закритий, ми хочемо, щоб звук пішов вперед, і нам навіть тут трошечки лоскотно, і у нас ніби об'єм в ротику, як ніби поїхали, пробуємо тих. Так, і зараз перша розповідь легенька, тому що ми тільки наш голос пробуджуємо. Thank you.
Так, молодці, всі так старалися. Так, а тепер наступна розповідка вже будемо із відкритим ротиком співати на ма. І нам треба, щоб у нас гарно наша нижня щелепа опускалася, для того, щоб звуку було звідки вийти. Тому гарненько відкриваємо ротика, коли співаємо. Як ми б сказали «а», як ми сказали би «ма». Давайте скажемо «ма». «Ма». Тепер я заспіваю, як ми будемо розспіватись. «Ма». Пробуємо. І «ма». І звук у нас не ховається, кудись там в потилиці, чи ще ми уявляємо, як ми хочемо, щоб він розлився по всій кімнаті ти вперед. Ма. Так, пробуємо. Ма. Ма. Щічки у нас активні. Ма. Трошки ніби посміхнулись. Ма. Відкривати ротика, гарно, молодці. І до верхівочки. Працюємо так яскраво. Які ви в мене молодці. Наступна наша розпівочка. Будемо ми голосні співати. А саме у, о, є, і, а, е, у. Тому ж давайте їх промовимо разом спочатку. У, о, є, і, а, е, у. А тепер давайте уявимо, що кожна буковка одна в одну перетікає, і ми не повинні кожну акцентувати, а вони повинні об'єднатися в одну лінію. У, о, є, і, а, е, у. У, о, є, і, а, е, у. І ще разочок, і будемо співати. Притягуємо. У, о, є, і, а, е, у. Так, молодці, ще раз повторюю, у нас букви такі. У, о, є, і, а, е, у. Співаємо. У, о, є, і, а, так, я вам показала, як звучить ця розповідка. Тепер разом зі мною вдих. Отак притягуємо. Дихати животиком, як так, як вам розповідала, і уявляти, що ми гарно так видихаємо повітря, і звук у нас більше міє. Поїхали. Thank you.
Молодці! Коли будемо співати зараз пісню, також так само будемо об'єднувати всю стрічку, нашу фразу, отак от, одна в одну. І наступне, ще таку розповідку, посміємось трошки. Ми будемо співати ха-ха-ха-ха-ха. Пам'ятаєте, ми так уже робили. Під кожне ха-ха-ха у нас працює животик, такі невеличкі укольчики. Ми вдихнули і ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так, спробуємо так посміятись. Можете собі уявити різного персонажа, який сміється там хитро чи як. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Трошечки щічки у нас активні. І працює животик. Ха-ха-ха-ха-ха. Я зараз заспіваю один раз мою мелодію, яку будемо співати, а потім ми разом спробуємо. І у нас спочатку на місці. А потім рух. І це все легенько. Ми сміємося так. Не хо-хо-хо-а. Легенько. Грайливо. Пробуємо. Раз, два, три. Буде працює. І ми виштовхуємо вперед ваш звук. І розпівались, і голос нас підготували, ще й посміялись заодно. Так, і тепер можна вже приступити і до самої пісні, яку ми сьогодні нову будемо розбирати. І, будь ласка, виведіть нам на екран відео. І ми будемо її починати вчити. Так, це у нас 5 ручок. Це ручки що, співати хочуть? Чи це кажуть, що знають цю пісню? І те, так? І те. Зараз ми всі разом повчимо, а потім кожен заспіває, як завжди у нас. Так, на екран для нас вивели текст. «Вітрила» – це дуже така лірична пісня, як ми от зараз на розпівці розпівували, так і все, зараз будемо її старатися кожну фразочку розпівати. Вона дуже ніжна, така лірична. І давайте почнемо з куплету. Прочитаємо спочатку слова. Разом зі мною давайте промовимо. «Коли від всіх тікаю» – разом. «Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, турботи забуваю, навколо очі самоти». А тепер разом прочитуємо. Раз, два, три. Поїхали. «Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти». Наступна частинка куплету. Я читаю слова, а потім ви зі мною повторюєте. «Тобі я прошепочу». Тепер разом. «Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу,
що знову відчути хочу, як разом із тобою ми, як разом із тобою ми. А тепер знову і так поїхали, все разом з'єднуємо. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знову відчути хочу, як разом із тобою ми. А тепер почнемо вчити мелодію. Я перше співаю, а потім ми будемо пробувати. Коли від всіх тікаю. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Що нам треба? Нам треба, це початок, заспівати його дуже ніжно. Поки тихенько, але при цьому все рівно ми дихаємо нашим животиком і все рівно з нас виходить повітря таким впевненим струменем. Але почнемо ніжно. Так, давайте вдих. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Так, і протягуємо наші голосні. Коли від всіх тікаю, дотікаю, рухаємось, турботи забуваю. Бачите, як красиво, як можна притягнути? Ваю. Так, давайте спробуємо. Все, ми будемо об'єднувати. Пісня ліється, як то кажуть, душа співає. І поїхали. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю. Просто хотіла вам сказати, що не забуваю, а ринку треба ротик відкрити. Угу. Турботи забуваю, навколо очі самоти. От, і самоти трошечки підтягнули, трошечки посмішкою підтягнули наш звук. Я навколо очі самоти, самоти. Трошечки наші щічки, які будуть активні, ми їх зараз артикуляційною гімнастикою пробудили, вони нам допоможуть і звук трошечки підняти, щоб він був точненький. Самоти, самоти, самоти. Так, пробуємо зі мною. Самоти. Так, тепер з'єднуємо і вдих. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. От самоти, це кінець трошки, як його забрали. Самоти. Друга частинка, також так само всі голосні наші протягуємо, ротика відкриваємо. Тобі я прошепочу. Так, давайте промовимо, які на слова. Тобі я прошепочу, що знову відчути хочу. А тепер співаємо. Тобі я прошепочу. Бачите? Почу. Давайте наше О протягнемо. Тобі я прошепочу, що знову відчути хочу, як разом із тобою ми. Ми також разом із тобою ми. Наші щічки трошечки посміхаються і звук ми трошечки підтягуємо. Ми. Так, як разом із тобою ми. І давайте будемо з тобою трошки так розтягнемо. Як разом із тобою ми. Тобою. Давайте спробуємо тобою. Гарно наші О витягуємо. Тобою. Тобою. Угу. А тепер ще раз тобі я прошепочу, знову відчути хочу, як разом із тобою ми. Уже ми трошки мелодію вивчили. Зараз стараємось, щоб притягували, витягували всі наші звуки і ніжненько, тому що це перший куплет, він такий тихенький. Тобі я прошепочу. Поїхали. Раз, два, три, вдих. Тобі я прошепочу, що знову відчути хочу, як разом із тобою ми. Так, молодці. А тепер давайте повчимо приспів. Приспів, слова, я думаю, взагалі достатньо відомі, але давайте їх проговоримо. Ти мої вітрила, музика моя,
невагомі крила підіймають в небо. Дві частини серця разом ти і я. І мене не буде і нема без тебе. Ще разочок. Ти мої вітрила, музика моя. Невагомі крила підіймають в небо. Дві частини серця разом ти і я. І мене не буде і нема без тебе. Добре, тепер чуємо мелодію. Ти мої вітрила, музика моя. Так, ще разочок, разом зі мною тепер. Ти мої вітрила, музика моя. Це було повільно, тепер трошки швидше. І вдих. Ти мої вітрила, музика моя. Далі невагомі крила підіймають в небо, також вдих. Невагомі крила. Ось такий на схід. Невагомі і вниз крила. Треба цю нотку обережно поставити. Крила. Далі підіймають в небо. Підіймають в небо. Небо. Протягнемо небо. І так, як по сходиночкам, пам'ятаєте, я розповідала кожна нотка. Небо. Небо. Так собі уявляємо. Як сходинки наші нотки. Небо. Угу. Давайте ще разочок. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила, підіймають в небо, небо. Так, і друга частинка. Дві частини серця, разом ти і я. Так, я співаю, потім ви зі мною. Дві частини серця, разом ти і я. Тепер разом зі мною. Дві частини серця, разом і я. І останнє. І мене не буде, і нема без тебе. І мене не буде, і нема без тебе. Так, давайте. І мене не буде, і мене не буде. Тут така нотка на воді, треба втриматись. І мене не буде. І нема без тебе. І нема без тебе. А тут як трошки як посміхнулися, як оп, як закинули, як м'ячик в корзину. І мене не буде. І нема без тебе. Тебе. Посміхнулись і як закинули. Тебе. Так. Давайте ще разочок. Не забуваємо гарно вдихнути в животик і відчувати, як ми видихаємо з себе разом зі звуком, як ми його виводимо. Ми хочемо, щоб він більш ємний був. Ми трошки вже познайомилися з мелодією, а тепер можемо уявити, що в нас також є рух. Ми прям хочемо розповісти. Ти мої вітрила, музика моя. До музика рухаємось. Також в наступній фразі так само. Невагомі крила, до крила. Давайте їх розпіваємо. Підіймають в небо. А небо легенько так. Небо. Як така красива прикраса. Так, давайте ці дві фразочки разом зі мною. Раз, два, три. Ти мої вітрила, музика моя. Невагомі крила підіймають в небо. Так, пробуємо ще разочок. Вдих. Гарно видуваємо за нас повітря. І все так притягуємо, як я, разом зі мною. Пробуємо. Раз, два, три. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають в небо. Давайте небо ще окремо. Ми тут як по сходинках. Підіймають в небо? Підіймають в небо, небо. Разочок ще раз. Небо, небо. Так, а тепер давайте другу частинку приспіву. Дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. І також ми притягуємо дві частини серця, ти і я. Поїхали. Дві частини серця, разом ти і я. І давайте разом підкреслимо, щоб ми разом. Його більш яскраво, трошки голосніше. І вдих. Дві частини серця, разом ти і я. А ти і я трошки забрали. І мене не буде і нема без тебе. Отут ми даємо собі прямо волю голосно так красиво заспівати, тому що це
найтака яскравіша фраза з цього приспіву. Поїхали. І мене не буде, і нема без тебе. Як закинули звук. Тебе, як м'ячик. Оп. Так, пробуємо. І мене не буде, і нема без тебе. Так, а тепер давайте спробуємо поспівати. У нас вже є черга, ручки підняті. Хто хоче бути першим? Першу ручку Каріна підняла. Каріна, будь ласка. Так, Каріночка, давай. Коли від всіх тікаю турботи. Давай я тобі награю, щоб, тому що ми акапельно співаємо, щоб нагадати. Коли від всіх тікаю турботи забуваю, навколо очі самоти, тобі я прошепочу, щоб знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають в небо. Дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Молодчинка, тільки така серйозна, а про що пісня? От про що ми співаємо? Ти мої вітрила. Вона, напевно, якась романтична, правда? Чи як? Да. Так. А давай спробуємо уявити, що ми ж не просто так щось співаємо, а у нас пісня розповідає: ти мої вітрила, тобі прошепочу. Давай спробуємо тепер, що ж ти хочеш розказати, коли ти співаєш. Спочатку давай. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти, тобі я прошепочу, щоб знов, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. А прийти можна яскравіше. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила. А я трошечки до підіграю тобі. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають в небо. Дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Молодчиночка, як красиво, тільки дуже серйозно. Але красиво. Так, дякую. Хто наступний? Так, наступний Олександр. Олександр, будь ласка. Так, також давайте уявимо, що кожен хоче, коли співає, уявити собі. Ми ж не просто пісню так співаємо, має якийсь образ. Я награю трошки мелодію, щоб нагадати, бо акапельно співаємо і будемо пробувати. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невгомові крила підіймають в небо. Дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Клас, давай також трошечки нагадаю приспів у мелодію, оскільки капельна тільки вчимо. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають в небо. І можемо трошки більше об'єднувати ці фразочки, щоб ти мої вітрила, щоб не було ти мої віт. А трошки не сідаємо, а в одну лінію. Спробуємо? Добре. Давай. Ти мої вітрила, музика моя, невгомові крила підіймають в небо. Дві частини серця,
разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Тільки у нас найбільше верх без тебе, а небо у нас тут внизу. Небо, небо, як ми так трошки як співаємо. Давай небо. Ага, да. А без тебе вже можна собі дати волю тут. Небо, ой, тебе. Так звук прям відпустити. Спробуємо. Тебе. Ага. Тебе. А тільки вони не на окремі, а з'єднаємо. Тебе. Одна в іншу переходить нотка. Тебе. Угу. Так, добре, молодець. Давайте слідкувати за те, що у нас кожна нотка одна в іншу переходить, що ми їх з'єднуємо. І вони у нас влаштовуються в одну лінію. Так? Клас. Мам, щось сказати. Да. Я до цього ходив на вокал. Ой, молодець, клас. До війни. Ну, я сподіваюся, що і ти будеш ходити. Так. Все буде добре. Молодчинка. Так, хто наступний? Софія Белендін і Каріна Колісніченко готується. Так, Софійчка, так давай знову ж таки нагадай мелодію, тому що ми тільки вивчили. Ми від всіх тікаю, турботи забуваю. Пробуємо. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю. А давай трошки дивись, от зараз я кожну нотку чую як окремо. Та-та-та-та-та-та. Давай пробуємо їх більше притягнути одна в іншу. Та-та-та-та-та-та-та. Як на розповідь? Давай. Ми від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. А тепер ти мої вітрила. Ага, нагадаю зараз. Ти мої вітрила, музика моя. І давай не забуваємо дихати і прям тут більше звуку дати. Угу. Ти мої вітрила, музика моя, не вагомі крила, підіймають небо. Дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде. І нема без тебе. Угу. Тільки тут ніде нічого не зжимає, не дамо, ми тільки за рахунок того, що ми повітря видихаємо себе. Ти мої, вперед. Угу. Тільки животик працює, нам допомагає. Угу. Пробуємо ще раз. Угу. Ти мої вітрила, музика моя. Невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Ага, молодець, так, уже гарно звук притягуєш, клас. Що ж ми тільки в мене сьогодні всі такі серйозні? Пісня, як признання в коханні, всі такі... Ти мої вітрила. Давайте трошки. Так, хто наступний? Арінка. Наступна Марійка. Так, нагадай мелодію. Коли від всіх тікаю. Робимо. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом зі з тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила, підіймає в небо. Від частини серця разом ти і я. І мене не буде, і мене без тебе. Так, і мене не буде, і нема без тебе. Давай останню стрічечку. І мене не буде, і нема без тебе. І тут тебе гарненько ротик відкрити, щоб так, знаєш, звук прям вийшов. І мене не буде. І мене не буде, і мене не буде без тебе.
Ага, молодець. Там тільки слова трошечки підучити. І буде гарно. Так. Марійка і Аліна готуються. Угу, Марійка. Коли всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знову чути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила, підіймають в небо дві частини серця, разом ти і я. І мене не буде, і нема без тебе. Молодчинка, так ніжно заспівала. Давай ще разочок приспів. Отак, як ти гарно голос зараз ведеш, ці мелодії тільки трошечки ще посміхнутися і уявити, що ти більше співаєш на свої передні зубки, щоб сховуючи зуб вперед. Саб, давай приспів. Ти мої вітрила. Трошки. Музика моя, невагомі крила, підіймаю в небо дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Ага. А на тебе трошечки більше ротика відкрити, щоб тебе, як штовхнути звук, тебе. Ага. Спробуємо. Тебе. Пробуєш? Тебе. Ага, а ще і мене не буде. І мене не буде, і нема без тебе. Як ніби штовхнути звук трошки. Угу. І мене не буде, і нема без тебе. Угу, так, так і трошки яскравіше. Молодчиночка. Так, хто? Наступний? Аліна, будь ласка, наступна Софія буде співати. Так, зараз нагадаю. Можна? А, приспів, я трошечки погано чую. Тебе. Можна іншу пісню заспівати? Іншу пісню? А давай... Заспіваємо кусочок цей, а потім і іншу, бо всі ж і цю співають також. Давай і так, бо ми ж її сьогодні вчили. Що ж ми її вчили, треба ж заспівати. А потім і ту, яку ти захочеш, добре? Давай. Тобі я прошепочу, що знову чути хочу, як разом із тобою ми. А приспів? Хоча б одну фразочку. Ти мої. Ти вітрила, музика моя. Ага. Мові крила, підіймають небо. Дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Угу, молодчинка, так, а яку ти пісню хотіла заспівати? Я перепрошую. Добрий Україна. Пані Олена, я перепрошую, у нас ще 8 піднятих ручок, а час обмежений. Давайте спочатку ми пройдемо цю пісню, а потім, Аліна, якщо залишиться час, ти обов'язково заспіваєш, добре? Тому що всі хочуть потренувати співати. Софія, будь ласка. Коли тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила, підіймаю в небо дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Угу, молодчиночка.
Не забуваємо тільки дихати животиком. Напевно, було трошки незручно, треба було читати де слова, а потім ми їх півчимо, і будемо вже сидіти рівненько. Але гарненько заспівав. Так? Молодець. Дякую. Угу. Наступне у нас дівчинка з ніком Zoom User. Давай знайомитися. Як тебе звати? Дівчинка з ніком Zoom User. Zoom User. І в окулярах гарних. І ручка піднята. Як тебе звати? Мене? Так. Угу. Аня Ковсунюк. Дуже приємно. Будемо співати? Так, я люблю співати. Клас. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, ні в... Та тільки трошки. Навколо очі самоти, тобі так, я так? прошепочу, що знову відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила піднімають в небо, разом ти і я. І мене не буде, і не ма без тебе. Ага, і тебе так протягнуло. Тебе. Як, пам'ятаєш, як показував, як ніби закинути? Ага. А я перший раз. Так, да, я розумію, молодець. Клас. Умниця. Так. Наступний у нас Тимур, потім буде Даша співати. Тимур, будь ласка. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, щоб знайшов відчути, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила. Так, Тимурчик, на секундочку, буквально тебе зупиню. А на ти мої вітрила, давай не забувати дихати гарно там животиком. Ну і трошки більше повітря дали на звук. На ти мої вітрила. Ти мої вітрила, музика моя, небо комі крила, підіймають в небо, дві частини серця, разом ти і я. І мене не буде, і нема без тебе. Угу, молодець. Не знаю, але вірю. І це вже ми наступний раз будемо вчити, ми ще ж другий куплет не довчили трошки. Дякую. Так, Дашуль, будь ласка, ти. Наступна буде Владка. Угу. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю. Навколи очі самоти, тобі я просто хочу, що знову відчути хочу, як разом із тобою ми. А тут вдих і яскраво. Ти мої вітрила, музика моя, не навкомі. Мене в комі крила, підіймають в небо, дві частини серця, разом ти і я. І мене не буде, і нема без тебе. Угу, очінка, тільки слова треба трошки, да, розібратися. А так, гарненько заспівала. Так, молодець, хто наступний? Наступна Владка, готується Нона. Угу. Готова? Давай. Давай. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти.
Тобі я прошепочу, що знаю, чути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо. Дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Молодчинка, тільки трошечки там інша мелодія. Ти мої вітрила, музика моя. Давай ще разочок, приспів. Ти мої вітрила. Та-да-та-да-та-да. Пробуємо. Ти мої вітрила. Ти мої вітрила, музика моя. Невагомі крила підіймають небо. Дві частини серця. Зразом ти і я, і мене не буде, і немає без тебе. Трошки ще треба лічити, ну, молодчиночка, так. Так, хто наступний? Нона, будь ласка, у тебе включений мікрофончик. Наступна Діана буде. Вони від всіх тікають. Пробуємо. Так, добре. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають в небо. Дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Молодчиночка, я так навіть ніжно в характері пісні. Єдине, тільки в приспіві десь були не та мелодія, іноді можна ще з ним пару раз заспівати, а так клас. Так гарно звуклився. Хто наступний? Діаночка, будь ласка, наступна буде Поліна. Коли тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Протягуємо. Я прошепочу, що знову чути хочу, як разом із тобою ми. А тут вдихнути гарно повітря. На приспів гарно вдихнути. Вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають в небо. Дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Молодець, клас. Так, тепер Поліна. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, які разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо. Дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Ага, молодець, тільки трошечки, напевно, то вже час закінчується, поспішили приспів. Давай останню фразочку, і мене не буде, і нема без тебе, трошки притягнемо. І мене не буде, і нема без тебе. Да? Трошки не спіхнемо. І мене не буде, і нема без тебе. Так, да, випалюємо, все притягуємо, так? Дякую. Так, і у нас ще Софія і Івасенко, але виключена камера. Софія, включай, будь ласка, камеру. І ще одна у нас Софія, яка ручку піднімає, але ручка в програмі чогось не піднята. Софія Бакулей. Так, тоді Софія Івасенко, а наступна буде Софія Бакулей співати. Давай до Софії. Так. Коли
від всіх тікаю, те горботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила піднімають небо. Небо, дві частини серця, разом ти і я. І мене не буде, і нема без тебе. Молодчиночка, треба тільки трошечки ще слова підучити, щоб ми на них не зупинялися, так? А так гарно, коли протягуємо. Так, молодець. Тепер Софія також. Від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі сама ти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила, підіймають небо. Дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Ага, і тебе, так знаєш, трошки закинули. Пам'ятаєш звук? Тебе, тебе. Давай спробуємо. Тебе. Тебе. Угу, молодець, так, і трошки зверху. Молодчинка. Так, хто у нас наступний, скажіть? Бо буквально декілька хвилин. Марія. Так, Марія, будь ласка. Коли від всіх тікаю тур... А можна сказати? Що-що? А я трохи забула. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі моти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мене відкрила, музика моя. Невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Молодчинка. Так, ти також можеш з ним трошки поспівати мелодію приспів, але так молодець, дуже класно притягуєшся. Так, і тоді Аліна, яка хотіла заспівати «Добрий ранок, Україна», так? Так. Ну, давай, навіть. Слова, ой, слів, напевно, зараз у нас немає, так, зараз слів? Ну, просто я тоді була на цих самих заняттях, то мали бути слова. Так. Ми до кожного заняття готуємося кожного разу. Ми так, нові слова. Ми готуємо всі абсолютно всі. Давай на наступний раз ми знайдемо, або ти візьмеш буде на наступний слова. Раз ми... обов'язково вони будуть тоді на наступний раз. Ми якраз в неділю наступне заняття буде. От, вони будуть там. І заспіваєш тоді, ми запам'ятали. Про всяк випадок, Алінка, візьмеш собі, відкриєш слова, щоб вони в тебе були. І наступного разу обов'язково проспіваємо. Ну що ж, мої друзі, пані Олена, дуже вам дякуємо за таку лірично чудову пісню, а вам за таке неймовірне виконання. І хоч це було перший раз, це було неймовірно. Так. Я думаю, що на наступний раз... слова, тренуйтесь, і ми будемо наступний раз вчити другий куплет, будемо далі її довчити, щоб поки вчити слова. Да. Пісня дійсно дуже крутезна. Все, всім дуже дякуємо, гарного всім вечора. Ну, а в нас ще є заняття, тому ми чекаємо вас на світних ефірах. Так, дякую. Дякую за урок. До побачення. До побачення. До побачення.